Як показала практика, більшості посадовцям важко утриматись від спокуси зловживання службовим становищем. Мукачівці ж вважають, що корупція в Україні – проблема досить болюча та не менш актуальна. А в нашій державі то страшне діло, що це робить. Крадуть всі. Нечесні люди, неправильно воспитані, дитинства кінігами не займались, і вони не знають, що чужое не трогать. Не положив – не трогай. І не бери, а ділай від душі все, якщо ти хочеш добре ділати. А ми мали би жити краще, ніж швейцарці живуть, ніж Швейцарія. Правильно? Бо наша країна має всю. А ми живемо на рівні країн третього світу. Як кажуть, не помажеш, не поїдеш. Да? Якщо люди вже привикли, що їм дають. Бога не боюся, людей не стежусь. Да, був такий суддя. Проте, чи зіштовхувались містяни з цим видом беззаконня, на камеру говорити не хочуть. Остерігаються наслідків. Якщо почну розказувати, то стосується, да, зразу зрозуміють і будуть наслідки не дуже хороші. Навіть, можна сказати, дуже погані. На побутовому рівні, так ми стикаємося, я не знаю. Більше всього медицина майже стикаємося з корупцією. Стикалася. Розкажіть нам. Другий раз. До корупції може бути схильна будь-яка людина, що володіє дискреційними повноваженнями. Суб'єкти, на яких поширюється дія цього закону, це особи, уповноважені на використання функцій держави або органи місцевого самоврядування. Цей перелік осіб, на яких розповсюджується дія цього закону, передбачено статтею 3 закону України про запобігання корупції. Він дуже великий. Юрист розповів, що викривач отримує певну частку від суми хабара, звільняється від кримінальної відповідальності та має право на безоплатну правову допомогу. Варто зазначити, що право на таку допомогу має як викривач, так і той, кого притягують до відповідальності. Вони звільняються від кримінальної відповідальності, мало того, вони захищені законом у вигляді того, що крім відсотків від суми, яка викрилася від неправомірної вигоди, отриманої тим чи іншим корупціонером. І крім того, ці викривачі, вони мають право на отримання безоплатної правової допомоги. Мукачівці ж мріють, щоб у кожного, хто має певні повноваження, був Бог в серцях. Дай Боже, щоб був Бог в серцях чиновників. Якщо будуть боятися Бога, то вони не будуть продаватися.